Осінній призов в Україні проводитиметься з 1 жовтня по 30 листопада. Підлягають йому хлопці віком від 20 до 27 років. З території обслуговування Красноармійсько-Селидівського об'єднаного військомату за ці два місяці мають призвати більше 100 чоловік. Нещодавно збільшено період служби строковиків. Тепер юнаки з вищою освітою служать рік, усі інші – півтора роки. Службу будуть проходити ребята на території України. Обращаю внимание, что ни один призывник в зону АТО служить не попадет. То есть ребята будут служить Днепропетровская, Харьковская область и дальше по территории Украины. На даний момент проводять медичне обстеження призовників і укомплектування команд. Військовий комісар зазначає, що перелік захворювань, з якими не беруть в армію, залишився незмінним. Отож, побоювання населення, що в нинішній ситуації в країні не звертають увагу на плоскостопі чи вади зору, і усіх забирають до армії безпідставні. Багатьох бентежить і те, що чоловікам, які вже відслужили в армію, продовжують надходити повістки, хоча мобілізація призупинена. Це ми викликаємо людей для уточнения данных и восстановления на воинском учете. И, соответственно, для прохождения медицинской комиссии. Мы будем говорить, готовим седьмую волну мобилизации. Також зараз на багатьох підприємствах збирають військові квитки чоловіків. Ми поцікавилися, з чим це пов'язано. Так как есть новое постановление Кабинета министров о перебронировании, о разбронировании по-старому и по-новому. Сейчас мы перебронируем. Поэтому собирают военные билеты. Отделы кадров с документами приходят к нам сюда в военкомат. Проверяем их, эти документы. Вносим изменения, у кого не внесены были по каким-либо причинам. Змін зазнали перелік посад і професій, які підлягають бронюванню та умови його проведення. Підпису президента очікує закон, який зменшує і мінімальний строк служби в армії на контрактній основі – до 6 місяців. Поки такі угоди укладають на термін від 1 року. Лише за останній тиждень через Красноармійсько-Селидівський об'єднаний військомат на контрактну службу до 93-ї бригади відправилось 15 чоловіків. Головна мотивація для більшості – нормальна зарплата. Заплановано, що з січня 2016 року вона стартуватиме від 7 тисяч гривень.